Ну, а цього тижня у Міжнародний день дівчат. У Києві відбувся футбольний турнір. Звісно, дівочий. 80 юних спортсменок з різних куточків країни виборювали нагороди змагань, організованих дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Розповідає Олександр Даниленко. Зруйнувати стереотип, що футбол – це суто чоловіча гра. Таким було основне завдання турніру. Підтримати дівчат, які марять видом спорту номер один, а також долучити до цього та інших, на перший погляд, суто чоловічих занять, нових представниць чарівної статі. В умовах збройного конфлікту у Східній Україні, який змусив понад 1,5 мільйона людей залишити свої домівки, особливо важливо підтримувати дівчат, допомагати їм здобути найнеобхідніші життєві навички та впевненість в собі. ЮНІСЕФ дуже важливо, щоб і дівчата, і хлопці мали рівні права і можливості в суспільстві і могли самостійно обирати улюблені заняття та реалізовувати свої мрії. В перерві між матчем за третє місце та фіналом відбувся показовий поєдинок двох змішаних команд. Журналісти, селебріті, а також гравчині жіночої збірної України своїм прикладом продемонстрували, в футбол можуть грати усі, незалежно від статі, віку та рівня майстерності. Дівчатки, побачив нас, мабуть, побачив, як ми граємо, може захотять теж якось грати, куди-то поступити, або прийти в команду, прийти, не знаю, в своєму ж місті, да? Вот на секцію футболу і потім розвиватися в цьому напрямку, чому ні? Удовольствие від життя, вот это. Вот это самое главное, когда ты приходишь на тренировку с улыбкой, и с улыбкой ты с неё уходишь. Вот это самое главное. У фіналі збірна Києва у серії післяматчевих пенальті перемогла команду Рівненського міжрегіонального центру дівочого футболу. Як боротьба, так і емоції – все тут було справжнім. Сльози розпачу у переможених, несамовита радість у переможців. Кожним днем, коли є час, я виходжу на вулицю, жонглирую, б'ю поворотом. У мене просто в школі вийшло грати в футбол. В принципі, я краще мальчика в школі грала, тому вирішила спробувати піти на футбол. Прихильники жіночого футболу сподіваються, що новий поштовх з розвитку їхнього виду спорту в країні відбудеться навесні наступного року. Тоді у Києві відбудеться фінальний матч жіночої ліги чемпіонів УЄФА. Олександр Даниленко, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».